Доброго вечора. Четвер, 21.00, в ефірі телеканалу 24, відверта розмова. Сьогодні ми поговоримо про більш культурну тему, яка, тим не менше, як на мене, доволі актуальна для Львова – це бібліотеки. Про те, як вони працюють зараз, для кого вони працюють і як вони працюватимуть у майбутньому. Власне, ми запросили до студії людей, які займаються цією справою в місті. Це пані Валентина Галушко, директор Централізованої бібліотечної системи для дітей міста Львова. Пані Ірина Подоляк, начальник міського управління культури, і пані Юлія Галій, регіональний представник програми «Бібліоміст». І, власне, інформаційним приводом для сьогоднішньої передачі стала презентація проекту створення у Львові першої медіатеки. Вона повинна діяти в бібліотеці для дорослих імені Лесі Українки. Власне, як зараз працює ця бібліотека, можемо подивитися. Наталія Білута – бібліотекар вже в третьому поколінні. В цій книгозбірні на Молярській працювала її мама і бабуся. Пані Наталя, як би не любила книжку, зізнається, в такому форматі, як нині живуть вітчизняні читальні, з кожним роком тримати рівень все важче. Зараз без інформації, яку може надати лише інтернет, без того кількості інформації, без якості тої інформації життя неможливо. І бібліотека просто вже не може собі дозволити такої розкоші, як не користуватись сучасними технологіями. Не один рік працює та живе серед книжок і пані Любов. Іншої роботи собі і не уявляє. Щодня має справу з буквоїдами, але констатує, нинішні інтелектуали вже не ті, що були. Вони вимагають більшого. Потрібно для молоді комп'ютер і диски потрібно подивитися, наприклад, якийсь фільм, чи навіть книжки. По книжці, наприклад, почитаєш ту, там, твір, наприклад, там, художню, але молодь хоче подивитися і по диску. Так що потрібно щось змінювати. Ті, хто все ж приходять до книгозбірень, хочуть бачити бібліотеку іншою. Кажуть, той запах нафталіну пам'ятають ще з дитинства. Бібліотека, така як вона є нині, це вчорашній день. Вона не має прогресу, не має розвитку. На жаль, є сучасні технології, як комп'ютер, які повністю дітей приваблюють своєю красотою, яскравістю. І тут йдеться про те, що якщо б бібліотека, на мою думку, мала б більш, скажімо, гарніший вигляд, більше приваблювала дітей, то і, звичайно, вона не настільки би зараз була на низькому такому рівні. Втім, є і консерватори, які вперто ігнорують сучасні технології, бо впевнені, що книжок не замінять ні комп'ютер, ні навіть електронна книжка. Мені влаштовує, наприклад, тут. Приходжу, то, що мені треба, то віддають книжки, все. Тобто змінювати нічого не треба? Я не знаю, якщо. Для мене то добре. А це інтернет-центр, який працює у бібліотеці Лесі Українки вже кілька років. Тут, на відміну від читального залу, нема відбою від користувачів. І є ліміт. Для дітей можна їм в тиждень тільки два рази користуватися. Одну годину кожен день, але тільки два рази в тиждень. Хочуть більше? Хочуть більше, навіть обманюють. Якщо не придивишся добре формуляр, можуть і три рази в тиждень сидіти. Буває таке. Діти кажуть, тут їм цікаво і пізнавально. Тут можна і скачувати реферати на безліч шкільних тем, так, що можна просто посидіти в інтернеті. Тут більше інформації, відео, картинки. Це цікавіше, ніж книжки. Саме на базі цієї бібліотеки буде перша в Україні медіатека. Тобто бібліотека, яку обладнають новітніми технологіями. Старі стелажі і класичний вигляд книгозбірні замінять інтерактивними технологіями. Це буде просто бум. Тут можна буде зустрітися, створити якісь клуби за інтересами. Тут можна буде мати доступ до інтернету необмежений. Тут буде зона Wi-Fi. Тут буде можливість переглянути на великому екрані фільми чи якісь матеріали, які людина забажає. Гроші на цей проект частково виділить із бюджету розвитку міська рада. Решту хочуть отримати від спонсорів та громади. Так. Першою громадською ініціативою стане благодійний бал 15 грудня, де з мистецького аукціону збиратимуть кошти для цього проекту. Пані Ірино, для чого ви вирішили робити нову бібліотеку у Львові? Світ розвивається, все рухається, світ глобальний і динамічний. Молоді люди, діти, юнаки, юначки, дорослі люди потребують більших можливостей. Вони є мобільними,
вони вимагають застосування нових технологій для того, аби отримувати інформацію, для того, аби обмінюватися інформацією, для того, щоб перебувати в трендах інформаційних. І ви знаєте, прикро мені казати, але є такі реалії наші, і вони не є ні для кого новиною. Україна останні десятиліття завжди доганяє когось. І зараз ми теж в такій ситуації, що ми нас доганяємо, але Львів, принаймні, у цих гонках намагається бути форвардом, намагається бути першим. Створення у Львові медіатеки – це, власне, перший крок. Ми хочемо, аби ця медіатека, яка постане у Львові, завдяки нашим партнерам, завдяки старанням і громади міста, тому що кошти з міського бюджету – це є наші з вами кошти, це є кошти громади насправді. Щоб вони працювали на загальний спільний результат і аби ця перша медіатека, яка, ми сподіваємося, буде не останньою, стала місцем зустрічі для різних верств населення, для різних соціальних груп і була таким інтерактивним центром для обміну інформацією, щоб це було живе місце. Пані Валентино, перед передачею, перед програмою ми з вами говорили, ви розповідали, що щось подібне ви впроваджуєте для дітей, воно вже працює. Як це виглядає зараз? І в яких бібліотеках? Центральна дитяча бібліотека відкрила в 2010 році, в січні місяці, мультицентр в Мешку. Де мультицентр – це є місце, де є для дитини різні зони. Зони роботи ділової праці на комп'ютері, мультимузика, мультигра, мультикіно. Тобто це місце, де всі інтереси можуть бути задоволені. І ми, організувавши цей мультицентр, зрозуміли, наскільки ми правильно зробили, наскільки прибавився приток дітей, наскільки ми, дякуючи мультицентру, залучили до книги, до основного засобу, для чого існує і буде існувати бібліотека. Буде існувати мультицентр, будуть створюватися медіотеки, але бібліотека буде жити дякуючи книзі. Власне, чому не працює ця класична схема? І чи не працює вона? Захотів прочитати книжку, пішов в бібліотеку, отримав книжку, прочитав, повернув. Цього вже недостатньо? Це недостатньо, тому що ми вже війшли в 21 вік. І ми не можемо бути такими, як були в 20 віці. Дитина живе в сучасному Львові, де є інтернет-кафе, інтернет-дозвільові центри, і сьогодні простір бібліотеки міняється. Крім книги, ми створюємо і інноваційні зони для дітей, які вписуються в бібліотеку, і змінюється простір взагалі бібліотеки. От було запитання, що вас не задовільняє на сьогоднішній день в бібліотеці. Дизайн бібліотеки, його обладнання сьогодні, я буду говорити про дитячі бібліотеки. Так, весь час змінюється, ми не стоїмо на місці, ми вносимо корекцію, ми міняємо в якійсь мірі і меблі, і зовнішній вигляд. Але, звичайно, це недостатньо. От в певний час бібліотека зрозуміла, що до них треба ходити діти, і зрозуміли, що треба щось зробити, якось цих дітей заманити в бібліотеку. Так, ми залучаємо дітей, змінюємося, і залучаємо, звичайно, інтерактивними формами роботи, і залучаємо, і в першу чергу ми залучаємо індивідуальною роботою. Дитина сьогодні вимагає любові, тепла і присутності в стінах, де він може реалізувати і спілкуватися один з одним. Дитині не вистачає спілкування сім'ї в школі, може, серед колег своїх. І вони шукають друзів і шукають спілкування в бібліотеці. І бібліотека сьогодні стає дозвільним центром. Тому, крім навчального процесу, інформаційного процесу, дитяча бібліотека вирішує і питання дозвілля дітей. Але дозвілля інтелектуальне, звичайно, з певною інформацією і формами роботи. Пані Юлія, ваша організація займається, як ви говорили, технічною модернізацією бібліотек. Тобто ви банально даєте гроші на те, щоб бібліотеки могли собі купити комп'ютер, підключити його до інтернету. Я правильно розумію, так?
Не зовсім так. Насправді ми виділяємо кошти не тільки на технічне забезпечення, а й на підтримку інноваційних проєктів, які реалізовуються в бібліотеках. Тобто ми виділяємо грантові кошти на проєкти, які бібліотека готова реалізовувати всього в себе. Ці проєкти повинні відповідати потребам громади і потребам різних цільових груп. Тобто це, власне, те, про що говорила пані Валентина? Так, так. Таким чином, бібліотека, в якій є комп'ютер з доступом до інтернету, це щось інше, ніж просто інтернет-кафе. Насправді, якби доступ до інформації може змінити як долю окремої людини, так і долю громади загалом. От, відповідно, бібліотека, яка має вільний доступ до інтернету, вільний доступ до інформації, це вже зовсім інший рівень послуг і значно більший спектр послуг, які вона може забезпечити і надати для своїх користувачів. Єдине, що стоїть питання, щоб бібліотекар, який працює в цій бібліотеці, міг грамотно надати ці послуги, а також міг підійти індивідуально до кожного користувача, вивчити його потреби і забезпечити. Якийсь контроль чи моніторинг за тим, чим займаються діти, які прийшли в бібліотеку і там сидять в інтернеті? Там можна знайти безліч інших справ, крім читання, власне. Безумовно. І наша програма на сьогоднішній день проводить моніторинг роботи тих проєктів в тих бібліотеках, які ми фінансували або де ми вже встановили техніку. Відповідно, ми вивчаємо їхні запити, вивчаємо ту діяльність, яку вони здійснюють. І на сьогоднішній день можна сказати, що великим попитом користуються, звичайно, це соціальні мережі, це є пошук різноманітної довідкової інформації в інтернет. І хочеться відзначити, що справді, поруч із популярним використання інтернет, і поруч з цим росте і запит на книги. Тобто, дитина, яка прийшла посидіти в ВКонтакті, вона також підійде і візьме книжку почитати. Так, так. Так. Я, власне, хотіла б, якщо можна, доповнити тут. Створення медіатек, воно не передбачає в жодній мірі заміну книжок. Тобто це є той простір, в якому присутня книга і сучасні технології, і всі решта. І ці приклади ми бачимо по будь-яких бібліотеках, які вже в розвинутих країнах, де ці бібліотеки розвиваються. Тобто мова не йде про заміну книжок, йде мова про створення відповідного, власне, простору для того, аби людина могла працювати з інформацією. І в тому контексті, власне, медіатеки відрізняються від інтернет-кафе. Тому що інтернет-кафе, умовно кажучи, це одна субкультура чи одна культура. Туди приходять різні люди, приходять з різними потребами, часто використовують для своїх потреб комп'ютери теж, так? Але в основному це є люди, не об'єднані якоюсь спільною ідеєю чи щось подібного. Ті люди, котрі користуються послугами медіатек і які користуються послугами сучасних технологій у бібліотеках, це люди, які знають, для чого вони приходять. І знають, що вони будуть спілкуватися у цій медіатеці не тільки з комп'ютером, але й з іншими людьми. Тобто функції медіатеки насправді дуже широкі, так само, як і функції класичних чи архаїчних бібліотек. Насправді, наша спільна мета, аби бібліотеки повернулися, чи перетворилися, модернізувалися, власне, в клуби людей зі спільними інтересами, які можуть бути зовсім різними. І бібліотекарі, працівники бібліотек, які, зрештою, працюють в тих умовах, які є сьогодні у бібліотеках українських, з великою пожертвою. Але для того, аби вони так само модернізували свою роботу, для того, аби вони думали про те, як заманити, як ви це назвали, так, відвідувача, читача, клієнта, ту людину, якій вони мають надавати послуги якнайкраще. І дуже важливим є ще так само для нас в соціальному аспекті той фактор, що, скажімо, ніхто з нас не може, те чи повинен питання, сконтролювати, скільки часу проводить дитина за комп'ютером в інтернет-кафе. Так? Але якщо це є медіатека, то принаймні на Заході є такий досвід, що певний час –
людині для того, аби інформацією скористатися, надається безкоштовно. Це по-різному в різних медіатеках. Десь це може бути година, десь це може бути півтори години, десь це може бути дві години. А в подальшому відбувається певна калькуляція, умовно кажучи, і відвідувачам не вигідно бавитися, перепрошую, в комп'ютерні ігри або сидіти в контакті. Так? Вони приходять до бібліотеки за інформацією. І вони цю інформацію повинні мати змогу отримати в повному об'ємі. В такому випадку, яка перевага медіатеки над інтернетом? В принципі, я вдома з комп'ютером, з доступом до інтернету можу отримати. Звичайно. Ті самі фільми, звичайно, ту саму музику, ті самі тексти, ті самі соцмережі. Абсолютно, абсолютно точно. Але справа в тому, що, на жаль, не всі мають цю можливість. Діти, наприклад, з незабезпечених родин не мають цієї можливості. Діти з особливими чи дорослі з особливими потребами теж не мають цієї можливості. Медіатека – це публічний простір. Простір пристосований для людей усіх, для громади. І ця медіатека, яка планується у Львові, власне, вона буде відкритою і обладнаною для всіх. Те, що вона розташовуватиметься у будівлі бібліотеки для дорослих, абсолютно не означає і не заперечує того факту, що цією медіатекою будуть мати можливість скористатися всі. І я хочу наголосити, що в нас всіх є велика мрія, і велике прагнення, і велика ціль, щоб ця медіатека, про яку ми зараз говоримо, була першою. Власне, але не останньою. Бути, це не має бути одна медіатека на місто. Ну, спочатку вона буде одна, так? Але, ну, в подальшому ми мусимо думати. Львів – велике місто. Тут є, тут ці такі центри є затребуваними. Власне, ми дуже багато говоримо про медіатеку. Я зараз пропоную подивитися, що це таке. На прикладі Вроцлава наша знімальна група побувала у польському місті і подивилася, як там працює вже готова затребувана медіатека. Ось у цьому будинку, колишньому шкільному спортзалі, і вирішили створити медіатеку. Шукали таке місце, де б перетиналися дороги молодих людей. Будинок місто відремонтувало самотужки, а от обладнали сучасну бібліотеку коштом німецького фонду. Увесь дивовижний дизайн ззаду німецького архітектора Олександра Шмідта. Те, що бачимо нині в медіатеці, це та фантастична червона стрічка медіа. Це є бібліотечні меблі, які не обов'язково мають стояти під кутом 90 градусів. Бібліотечні меблі можуть витися у просторі, і ця медіастрічка мала б символізувати сучасність нашої бібліотеки. У цій стрічці ми зібрали абсолютно усі збірки на сучасних електронних носіях. Щойно медіатека відкрилася, сюди одразу ж кинулись охочі до інформації. Адже це була перша така бібліотека у Польщі, де окрім паперових книжок можна було позичати фільми, музику, навчальні програми та електронні книжки, а ще мати доступ до фондів усіх бібліотек міста. Можна записатися до громадської бібліотеки Вроцлава і користуватися фондами усіх комп'ютеризованих бібліотек міста. Можна позичати лише книжки, тоді читач нічого не платить і може взяти 5 книжок на 30 днів. Якщо ж хоче позичити медіа, вносить оплату 50 злотих на рік і 30 на півроку. І в межах такого абонементу можна брати фільми, музику, електронні книжки. Фільми можна позичати на 3 дні, музику та інші мультимедіа на 5 днів. Замовити книжку можна і через інтернет. Кожен читач має доступ до свого облікового запису. Нині фонди бібліотеки складають 300 тисяч видань на різних носіях. І вони поповнюються щодня. Тут порохом нічого не припадає. 97% фондів – це медіа, які позичають більш ніж раз на рік. Армія читачів також постійно зростає. Дуже багато читачів. Є 13 тисяч найактивніших – тих, хто постійно щось бере в бібліотеці. Можна прийти на годинку, посидіти в інтернеті. Можна на місці подивитися фільм чи послухати музику. Хоч створювали бібліотеку для молоді, та сюди охоче приходять люди різного віку. Я різні книжки беру. Сюди приходжу не часто, бо маю свою регіональну бібліотеку. І те, чого не можу дістати там, замовляю тут. Біографії історичних постатей, а також різноманітну довідкову літературу. Ось, прошу, медична книжка. Тут є ще друга частина – розповіді пацієнтів. Ні, не шукаємо книжок. Я тільки фільми тут позичаю, комедії та інші.
У медіатеці щодня щось відбувається. Language Cafe пропонує безкоштовно повчитися іноземної мови у її носіїв. Щороку у липні сюди з'їжджаються письменники з усього світу читати свої книжки. Якщо приходить до нас студент і, до прикладу, хоче зорганізувати свою виставу, то ми йому допомагаємо. Організовуємо все тут в бібліотеці, і ці люди часто нам вдячні і приводять сюди інших людей з іншими ініціативами. Волонтери також ведуть нашу сторінку на Фейсбуці. Особлива атракція – проект «Жива книга». Кожен читач може на півгодини замовити собі розмову із живою книгою – людиною, яка представляє певну національність, соціальну групу тощо. У списку є і книжка «Українець». Це харків'янин Роман, який навчається у Вроцлаві. Привела його на проект цікавість. Захотів більше розповісти про Україну та зруйнувати стереотипи. Перший найбільший стереотип, то що є українська, чи є якась там польська і російська частина України, або якась українська і російська, або ще якісь. Я цей стереотип ламаю не тільки в Польщі, але в Україні теж. Тому що я вважаю, що Україна не має такого, як Схід і Захід, тільки Україна ціла. Роман вважає себе не надто популярною книжкою. Каже, більше хоче спілкуватися з представниками сексуальних меншин, як от антифацет, тобто античоловік. Найчастіше питають, як це почалося, які були мої мотиви і чи не відчуваю я ворожого ставлення та репресій. Чим далі, тим менше я маю клопотів, але спочатку була і ворожість, і нерозуміння, так що мені навіть довелося змінити помешкання. Завдяки цьому проєктові вроцлавян вчать бути толерантнішими. Медіатека для місцевих мешканців вже давно перестала бути лише книгозбірною. Тепер тут місце відпочинку та цікавого дозвілля для усієї родини. Пані Ірино, у Львові можемо сподіватися на щось подібне? Буде щось спільне з Вроцлавським проєктом, чи буде щось зовсім інше? Ну, очевидно, за своєю суттю, за своїм наповненням, за своєю концепцією це буде щось подібне. Щодо дизайну, архітектури, очевидно, це буде щось інше. Так? Але для нас важливий є принцип і підхід. І це ми хотіли б запозичити. Ми хочемо, аби це місце теж у Львові було таким повним життя, насиченим, як це є у Вроцлаві. Яка ціна питання? Скільки коштує медіатека для Львова? Ціна цього питання є достатньо висока, але ми розуміємо так, що це потрібно громаді. І наше головне завдання зараз – це дати інформацію про те, розказати і показати, як це може бути і які можливості це дає для городян, для міщан, для їхнього розвитку і для їхнього єднання. Прагматичніше говорячи, ми плануємо місто Львів на 2013 рік запланувати кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації початку реконструкції цієї будівлі на вулиці Мулярській, 2. І це є близько 400 тисяч гривень. Лише на проєкт? Ні, на проєкт, це приблизна сума є, так? Це на проєктну кошторисну документацію і частина, яка буде виготовлена на проєктну кошторисну документацію, тоді ми вже будемо знати, яка буде кінцева вартість ремонтних робіт. Тому ця цифра 400 тисяч, вона достатньо абстрактна, так? Але за такими попередніми підрахунками незалежних експертів, вартість цього ремонту, цього пристосування приміщення, реконструкції повинна складати близько 700 тисяч гривень. Але, знову ж таки, хочу сказати, це не мова не йде про встановлення 10 розеток і побілку. Мова йде про реконструкцію приміщення, про пристосування його для людей з різними потребами. І про підготовку приміщення до того, аби за допомогою програми «Бібліоміст» було встановлене обладнання, меблі, підключене, так би мовити, і могло. А ви вже домовилися про техніку? Ми готові надати, так? Так. Насправді, дійсно, цей проект – це є проект, який би мав поєднати зусилля громади, зусилля міста і зусилля
сторонніх фундацій, зокрема програми «Бібліоміст», яка в рамках підписаного з міською радою меморандуму про співпрацю готова надати свою підтримку на технічне забезпечення медіатеки. А яку частину коштів мала би зібрати громада, на вашу думку? Ви знаєте, це залежить насправді. Ми вже, власне, хотіли б і оголосити сьогодні. Куди нести гроші? Так, куди нести гроші, про це радше наш партнер скаже. Ось, але я, знову ж таки, мені здається, ми повинні повертатися до того, щоб говорити про принципи. Можливо, це банально, але я хочу навести два таких приклади. От, наприклад, як утворювалися фонди просвіти. Це були складки громадян, це були складки звичайних людей, обивателів, міщан, селян, які розуміли, що їм це потрібно. Так? Як відреставрували пам'ятник Меркурію у Львові? Це і той самий приклад. Були ініціативні небайдужі люди, які розуміють і по нинішній день, що це потрібно, що на все коштів не вистачає і що це ще один спосіб згуртувати громаду. І цей проєкт стався. Ми розраховуємо, власне, на підтримку громади і в цьому проєкті. Тому що це не є проєкт для забезпечення чиїхось особистих амбіцій чи особистих приватних потреб. Це є, власне, на користь громади. Ми розраховуємо на спільну участь всіх, на рівну дольову участь, так би мовити. Куди нести гроші, пані? Може, власне, про... На сьогоднішній день вже працює вебсайт, створений, власне, на підтримку медіатеки. Так, це медіатека Львів.ua. Там ви зможете і познайомитися з концепцією роботи медіатеки, тобто як воно планується, як воно повинно виглядати, познайомитися із дизайном медіатеки, а також там є інформація щодо благодійного балу, який планується на 15 грудня 2012 року. Через веб-сайт ви зможете зробити онлайн замовлення на запрошення на цей бал. Там є благодійний рахунок, на який можна перераховувати кошти. Ось є контактні телефони і електронна пошта, за якою можна зв'язуватися, контактувати всім бажаючим, хто хотів би зробити свій внесок або відвідати бал. Якщо вже мова зайшла про гроші, пані Ірино, ця майбутня медіатека львівська, вона буде безкоштовною, вона буде платною, чи вона буде частково безкоштовною, а частково платною? Вона буде частково безкоштовною і частково платною. Принаймні, це є наше спільне бачення. Бібліотеки, так само, як інші заклади культури, повинні намагатися вчитися заробляти. Мова не йде про, про прибутки, так? Мова йде про кошти, які могли б забезпечувати установам культури чи бібліотекам можливість поповнювати власне свої фонди, утримувати свої філії чи утримувати свої приміщення в належному рівні. Тобто, ви самі розумієте, що тут мова про якісь великі, тобто про доходи не йде. Йде мова про те, аби на операційну діяльність свою бібліотеки мали можливість заробити. Але, звичайно, що, я думаю, ні місто, ні область, ні державні органи влади, вони не будуть стояти осторонь. Ми їм не дамо. Пані Валентино, ви до цього проєкту теж якось дочетні? Ну, а як же? Без сумніву, ми обговорюємо, без сумніву, тому що міні-мультицентр є, існує в дитячій бібліотеці, а це буде комасальне майбутнє Львова. Я думаю, що тут буде вкладено і інтелект, і розум, і смак нашого міста, і дух нашого міста. І, напевно, це буде неповторна медіатека, зроблена з любов'ю. Так, завдяки бібліомосту 4 дорослі бібліотеки львівські і 4 дитячі львівські бібліотеки вже мають обладнані приміщення,
обладнані комп'ютерами, де теж місто свою частку зробило, зробило ремонт, оновлення приміщення, реновацію, і бібліоміст надав обладнання, комп'ютери. І ці бібліотеки, наскільки, от, і зі слів пані Валентини, і з мого власного досвіду, тому що мені вже довелось побувати у багатьох з них. Тобто притік відвідувачів значно збільшується. Так. Основне цікавить ваша мотивація. Тобто, для чого бібліотекарі хочуть щось змінювати? Промоція бібліотеки і читання. Ну. Надання послуг мешканцям міста Львова. І далі це становлення і духовне, і інтелектуальний розвиток дитини, якщо говорити про дитину в місті Львові. Тобто, йдеться про певну групу людей, в яких є ентузіазм, які не заради грошей намагаються щось змінити. Правильно? Без сумніву, тому що ми давно вже вигравали гранти і в американського посольства, тому що ми вкладаємо інвестиції в дитину, дякуючи своєму розуму, своїм командам. І ми давно почали процес комп'ютеризації в місті Львові. Так що він продовжується. Ліві, наскільки львівські бібліотеки власне хочуть комп'ютеризовуватись, хочуть модернізовуватись, і чи вони борються за гранти між собою? Ну, взагалі-то, справді, Львів є одним з таких передових міст в плані розвитку культури, так? І Львів, власне, схопився за цю можливість комп'ютеризувати бібліотеки. І хочу ще раз згадати вже те, що я сказала перед тим, що, власне, в нас є підписаний меморандум про співпрацю з міською радою. Тобто, це є такий приклад діяльності, який не повторився в жодній іншій області і жодним іншим містом. Тобто, ну, меморандум це радше знаково, та? Тобто, так, міська рада хоче і ви хочете. Але це говорить, чи це перетворюється на реальні справи? Це говорить про те, що в рамках цього меморандуму ми маємо можливість надавати окрему допомогу місту, так, і розвивати ще додаткові проекти, зокрема, як і проект медіатеки. Тобто, це є своєрідним пілотним проектом, на який погодилася наша програма, так, якого немає в жодній іншій області. Ось, власне, завдяки проявленій ініціативі з боку міста, з боку мешканців, з боку бібліотек. Тобто вони продемонстрували свою готовність до цього, чим і переконали, власне, бібліоміст до такої співпраці. Я, власне, хочу повернути розмову трошки від дітей і від школярів до дорослих людей. Ми вийшли на вулицю і просто запитали звичайних перехожих, коли вони востаннє були в бібліотеці. Як давно в бібліотеці були? Давно. Давно. Коли? Вибачте, будь ласка, ми спішимо. Коли? Ну, напевно, років 10. У мене своя в домі бібліотека є. Мене дуже багато книжок. І так що я читаю, перечитую ще й за радянських часів, а потім взагалі ми багато купуємо книжок. Давно, пару років. А так, коли сьогодні говорити, то вже маю збиратися на бібліотеку йти. На там ферати і різні всякі. Дипломи маю їх підготувати. А ви коли були останні? Я давно. Ну коли, пригадайте? Ну, певно, років 10 назад. Чому не ходите? Нема часу читати книжки, кіно дивимося, інтернет, такі діла. 100 літ тому назад. Не ходите, чому? Ну, ми вже старі, нам вже вивчили те, що нам треба. На пенсії чи я буду перевелити, як ви ходите? У мене книжки є ще. Якщо в крайньому випадку, навіть можна перечитати. Минулого тижня. Чим займалися там? Ну, готувалися до лекції. Семінару. По своїй волі туди ходив? Ну так. Чи не дуже? Ну, треба було вчитися, заробляти бали. Ну, підготувався, отримав бали. Пані Ірино, ви не боїтеся, що ви зробите всі разом красиву, гарну, сучасну медіатеку, а в неї ніхто не прийде? Ми не боїмося. Знаєте, світ конкурентний. І зараз в Україні теж відроджується, чи повертається, чи приходить ця ідея навчання впродовж життя. Ви знаєте, я зіткнулася, наприклад, з таким феноменом недавно. Навіть поважні люди в досить такому гарному віці
Вони не хочуть йти на пенсію, вони хочуть далі працювати. І це дуже симпатично насправді. Для того, аби продовжувати далі працювати на якійсь роботі, вони, наприклад, каже мені одна пані, їй, я не знаю, 68. Вона каже, я вмію комп'ютером користуватися. Я там 3 роки тому мене навчила онучка, і я це вмію використовувати. Я інтернет знаю, як зайти, я вмію там інформацію знайти. Тобто, ну, це, можливо, такий приклад, який надто живий для такої серйозної програми. Але люди хочуть вчитися, вони хочуть довше працювати, вони хочуть бути довше цікавими для інших людей. Зрештою, кожна людина, незалежно від своєї освіти, від свого віку, хоче завжди бути реалізованою. І такі місця, як бібліотека, вони дають таку можливість. Чи не боїтеся, якщо вже про страхи йдеться, так? Що ті самі DVD з фільмами чи диски з музикою будуть просто красти з бібліотеки? Ну ні, тому що є системи захисту. Власне, те, про що ви питали на початку програми, що якщо можна піти де-небудь там в інтернет-кафе, сісти собі і дивитися будь-який фільм чи скачати будь-яку книгу, це, власне, такі загрози, які є в Україні, тому що ні для кого не секрет, наскільки піратство у нас поширене. Скажімо, в Польщі ти не зайдеш на сайт відомий, який недавно поклали з різноманітними фільмами, так, для того, аби безкоштовно собі скачати чи подивитися фільм. Так, ти мусиш за це платити. Або якщо ти, наприклад, хочеш купити DVD у Польщі чи на дальшому заході, так, це коштує значно більше грошей, ніж бібліотечний абонемент, який ми чули в Рославі, є 50 злотих для того, аби купити на DVD на рік. DVD чи якусь музику ліцензійну, це може коштувати близько 100 злотих за один диск лишень. Тому, я думаю, якось паралельно це буде все вирівнюватися. В нашій державі, ви знаєте, йде боротьба з піратством. Ми сподіваємося, що ми за який час його поборемо, і це буде реальна альтернатива. Тоді ви зможете конкурувати. Звичайно, такі бібліотеки, публічні місця, які будуть мати ліцензійні доступи до різноманітних джерел інформації, вони будуть просто альтернативою до індивідуальних якихось замовлень. Пані Валентино, як зараз ситуація з вандалізмом в бібліотеках? Чи діти шанують книжки, чи їх нищать, крадуть? Шанують. Для того проводиться і певна робота з тими дітьми по вихованню культури читання, тому що в нас діти починають читати з 6 років, а зараз в нас діти із 2 років записані. В нас є ціла програма «Від колиски до книжки», де читачами стають батьки з 2-річними, 3-річними дітьми. Ми обслуговуємо молоді сім'ї. І, звичайно, діти розуміють, що цю книжку ми пояснюємо, що ця книжка піде далі, її чекають, на неї стоїть черга, і є повага до друкованої продукції. Але бувають і випадки різні. Буває так, що і крадуть книжки, тому що дитина рахує, що ця книжка має бути вдома в неї, в бібліотеці. Повертаємо інколи. А ці комп'ютери, які стоять в бібліотеці, вони нормально переживають таку публічну роботу з кожним охочим? Нормально. Того є люди, які обслуговують комп'ютери. І все нормально. І вроцлавську ідею з живою книгою ви не хотіли би повторити у Львові? Ну, звичайно, так. А чому ж ні? Тобто будь-які ідеї, вони витають в повітрі, і це є ще один спосіб, так би мовити, діткнутися до чогось нового, свіжого, цікавого. Тобто, ну, насправді, по-моєму, найдавніша форма спілкування – це абсолютно. Вона повернулася у 21 столітті. Раз я дякую вам за розмову. Ми говорили про те, якими будуть бібліотеки. Ну, сподіваюся, що в найближчому майбутньому. В принципі, скільки часу ви даєте собі на те, щоб створити медіатеку? Ми сподіваємося, що до кінця 2014 року ми закінчимо цей проект і почнемо якийсь інший. Ну, тоді сподіваюся, що до кінця 2014 року ми зможемо презентувати вже не ідею, а готову реалізовану річ, яка працюватиме у Львові. В ефірі була відверта розмова. Сьогодні ми розмовляли про бібліотеки і про те, як вони перетворюються із часом. На все добре.